Питання доріг дуже гостро постало саме в цьому році. Бюджетний комітет вже прийняв рішення про те, що Полтавщина отримує 251 мільйон бюджетів. І це тільки початок роботи, тому що протягом року ми маємо залучити до 1 мільярда. Але Олександр Федорович має сказати, що ці 160 мільйонів були акумульовані на міському бюджеті саме завдяки нашій спільній підтримці політики децентралізації, в першу чергу бюджету, яка дала змогу акумулювати ці кошти. І те, що міський голова спрямував їх на дороги, це теж була і підказка, і ініціатива і депутатського корпусу в тому числі. Для того, щоб громада в першу чергу побачила зрушення там, де їх вже, перепрошую, дуже чекають. Тому що без ремонту доріг казати про залучення інвестицій, про розвиток економіки просто неможливо. І тому, користуючись нагодою, хочу подякувати керівництву Служби автомобільних доріг України, які сьогодні на всі рівні виносять цю проблему, як негайніше чують. Депутатський корпус. Сьогодні є співпраця представників бюджетного комітету із службою автомобільних доріг. І для того, щоб ми залучали ці гроші, звичайно, що представникам регіонів приходиться вивчати і це достеменно. Маю знаходити час бути присутнім майже на всіх технічних радах служби для того, щоб рухати це в позитивному напрямку. Тому обіцяємо тільки нарощувати цей термін.